Цього разу давайте розглянемо похідну частки функції. Похідну частки f від x поділити на g від x двох функцій f від x і g від x можна знайти, обчисливши f' від x помножити на g від x, відняти f від x, помножити на g' від x, поділити на g від x у квадраті. Розглянемо приклад завдання, якому потрібно продиференціювати y дорівнює x квадрат, поділити на x відняти 1. Спочатку помножимо похідну функції x квадрат в чисельнику на знаменник функції x відняти 1. Далі похідну функції чисельника x квадрат помножити на похідну функції знаменника x відняти 1 та поділити отриману різницю на x відняти 1 у квадраті. Диференціювання x квадрат дає 2x, а диференціювання x відняти 1 дає 1. Розкриємо дужки і згрупуємо ці вирази. Отримаємо відповідь x квадрат відняти 2x поділити на x відняти 1 у квадраті. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. Використовуючи формулу похідної частки функції, отримуємо відповідь y' дорівнює мінус 3 поділити на 3x додати 2 у квадраті. Друга вправа. Використовуючи формулу похідної частки функції, отримаємо відповідь y' дорівнює мінус x квадрат відняти 2 і x відняти 1 поділити на x квадрат додати 1 у квадраті. Ви правильно виконали вправи. На завершення повторимо пройдений матеріал. Похідну частки f від x поділити на g від x двох функцій f від x і g від x можна знайти, обчисливши f' від x помножити на g від x, відняти f від x, помножити на g' від x, поділити на g від x у квадраті.